Всім привіт! Ви на каналі Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео буде дуже важлива новина, яка стосується всіх людей, які проживають зараз в Чехії. А новина буде стосуватися прожиткового мінімуму. З січня 2023 року в Чехії буде зростати прожитковий мінімум та допомога на дитину. Це дуже важлива інформація. Чому важлива, зараз поясню. З 1 січня прожитковий мінімум має бути збільшений. Наскільки конкретно? Ніхто точно зараз не говорить, але те, що він буде збільшений, це 100%. Також все буде залежати від інфляції, яка, на жаль, росте з кожним днем. Те саме буде стосуватися і дитячої допомоги, індексація якої є однією з рекомендацій Національної економічної ради при уряді. Про це відповідне рішення правлячої коаліції в інтерв'ю газеті «Право» розповів міністр праці та соціальних справ Республіки Маріан Юрічка. Варто зазначити, що згідно із законом, прожитковий мінімум має переглядатися кожного січня і підвищуватися, якщо ціни на базові потреби громадян подорожчали більш ніж на 5%. Однак за суттєвої інфляції уряд має право провести додаткову індексацію в будь-який час. 2022 року це траплялося двічі. У квітні мінімум підняли на 10%, а у липні ще на 8,8%. Нині прожитковий мінімум в Чехії становить 4620 крон на місяць. Підвищення прожиткового мінімуму автоматично збільшить деякі соціальні допомоги та дасть більшій кількості людей право на їх оформлення. Так що, друзі, ось така ось новина. Новина досить хороша для тих людей, які проживають зараз в Чехії. Новина також добра тим, що люди, які отримують різні види допомог, також будуть більше отримувати коштів від Чеської Республіки. Але для іноземців ця новина не зовсім хороша. Чому зараз постараюся вам розповісти? Чому ця інформація для іноземців, які зараз знаходяться в Чехії, не досить хороша? Тому що сума коштів для перебування з метою оформлення довгострокової візи також буде підвищуватися. Тобто для отримання довгострокової візи за винятком ділової іноземець повинен надати підтвердження наявності коштів у розмірі 15-кратного розміру прожиткового мінімуму. На даний момент, з 1 липня 2022 року, цей мінімум становить 2980 корун на місяць. При цьому ця сума збільшується у 2 рази від розміру прожиткового мінімуму за кожен повний місяць очікуваного перебування на території за винятком першого. Тобто, якщо людина буде оформлювати довгострокову візу строком на 6 місяців, то їй це буде коштувати, точніше, їй показати треба кошти на суму 74 500 корун. Це на даний момент. А цей прожитковий мінімум буде також збільшуватися. Скільки він буде становити, це ми тільки дізнаємося уже в січні 2023 року. Тобто ця сума 2980 корун також буде збільшуватися. Звичайно, зараз мова про довгострокові візи не йде, тому що в Україні зараз війна і ці візи зараз не видаються. Але в майбутньому це може стати дуже великою проблемою для тих людей, які будуть хотіти приїхати в Чехію по довгостроковим візам, робити сполучення своєї родини або студентські візи. Тут потрібно буде показувати ці або навіть і ще більші кошти. Для дітей, які не досягли 18 років, зараз на даний момент треба показувати 37 250 корун. Яка буде сума далі, також ніхто поки що не знає. Так що, друзі, ось така ось новина, що хотів з вами поділитися. Це дуже важливе повідомлення для тих людей, які планують в майбутньому приїжджати в Чехію, тому що треба бути готовими показувати ці кошти. А в кого 2-3 дитини, або чоловік, наприклад, буде роз'єднувати свою родину, жінку та, наприклад, 2 дітей, то треба показувати ще дуже великі кошти. Так що ось така інформація, якою хотів з вами поділитися. Дякую вам за ваші перегляди, чекаю на вашу підтримку та зустрінемося вже в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей!